Поліцейський та його 7-річна донька загинули у ДТП на трасі Київ-Суми. Ще один 9-річний хлопчик отримав численні тяжкі травми. Він у комі. Аварія сталася напередодні. Водійка позашляховика перевищила швидкість і не пропустила автівку, що їхала головною дорогою. Від удару та вилетіла у квіт. Жінка у позашляховику лишилася неушкоджена. Наразі вирішують питання про затримання винуватиці ДТП та порушення кримінальної справи.